year is special. Цієї весни на громадському проект, який змінить ваше уявлення про Америку та відкриє незвідане. Тут ніхто тебе не чекає, нічого не світить і... Хтось сюди приїжджає шукати кохання, хтось хоче досягти успіху, а хтось, щоб просто вижити. Алло, я можу визвати таксі? Вас чекають зустрічі із відчайдушними авантюристами та романтичними мрійниками, які у пошуках американської мрії ризикнули усім. Треба працювати і жити. Окрім цього, вас чекає подорож по незвіданій Америці. Разом із українським далекобійником Сашком ми проїдемо 11 штатів і подолаємо відстань від канадського до мексиканського кордонів. Олень тікав від мене, я тікав від Оленя. З кожним героєм нашої подорожі ми говоритимемо про Україну. Добре! Та чекай, забув, все починається. А починається все зовсім скоро в ефірі громадського. American Dream? Yeah. Success.